Прогулятися з чотирилапим другом парком, а потім разом забігти до улюбленого кафе. В Україні в останні роки почали все частіше відкривати не лише готелі, але й ресторани та кафе pet-friendly, де не тільки радо зустрінуть чотирилапих відвідувачів, а ще й запропонують меню для тварин. Ганна підібрала Голіафа ще цуценям, коли вона у пошуках допомоги кидалася під колеса машин. З того часу минуло вже 4 роки. Жінка разом зі своїм собакою мандрує і відвідує різні заходи. До готелів для тварин Ганна ставиться скептично. Якщо ви звичайний чоловік з тваринами, коли вам треба поїхати в командировку, там, не знаю, виїхати навіть не за границю, то це все дуже недешево раз, і услуги такі середні, скажімо. Очень средняя, потому что если это на массиве отель, ну это просто коробки, клетки, один на одном встает, и там просто вот их выгуливают там два раза в день по, ну, максимум 15-20 минут. Ганна тривалий час проживала у Великій Британії та Чехії. На відміну від України, за кордоном існують правила для утримання домашніх тварин. І якщо людина їх не дотримується, то не зможе придбати собі чотирилапого друга. Там взагалі другі отношения з животными. За животное вам надо, скажем так, заплатить, ответить. То есть, если вы хотите собаку бойцовской породы, допустим, это грузинская сторожевая, это большие собаки, там они весят 75 килограмм, вы должны иметь участок 25 соток. Если это такой средней породы животное, тоже должен быть определенный километраж, где вы будете выгуливать и, соответственно, дом. Сьогодні в Україні почали з'являтися не лише готелі, але й кафе та ресторани для домашніх тварин. Зокрема, у центрі столиці вже близько 7 років працює бургерна для чотирилапих. Тут не тільки радо зустрінуть, але й запропонують нагодувати вашого чотирилапого друга. Ми дуже сильно полюбляємо чотирилапих друзів, і в нас досить багато гостей, які приходять зі своїми хвостатими друзями. Відповідно, кожній тваринці ми обов'язково виносимо водичку. А якби це класика. І також для тваринок ми можемо приготувати їжу, якщо вони вживають. Це може бути котлетка, це може бути як з яловичин, так і з птиці. І також, якщо гості бажають покормити відповідно своїм кормом, ми з радістю предоставимо все для цього потрібне. Поки Ганна п'є каву, Голіаф ласує фірмовою котлеткою. Я взагалі удивлена, що з животним можна заходити, тому що дуже багато заведень, вони якби френдлі, но люди, постояльцы, там гости начинают реагировать неадекватно, естественно, руководство будет на стороне клиента, заказчика. Власникам тварин в Україні для відвідування громадських закладів pet-friendly та поїздок у громадському транспорті разом зі своїм чотирилапим улюбленцем потрібно мати не лише ветеринарно-санітарний паспорт, але й спеціальне свідоцтво, що ідентифікує тварину. Єва Юрченко, Кирило Шапарь. Новини «Правда тут».